долар дорожчає, вони зростають у ціні. Долар падає, вони щонайменше не стають дешевші. Дизельне паливо і бензин, очевидно, вже невдовзі знову почнуть дорожчати. Трейдери, принаймні, у свої плани вже закладають закупівельну вартість більшу на 16%. І це відбувається попри стале зміцнення гривні до американського долара третій місяць поспіль. Що спричинило таку ситуацію? Чи вдасться уникнути нового стрибка цін на українських АЗС? Усі обставини з'ясовував Дмитро Мороз. Віталій – водій з багаторічним стажем. Його авто і для роботи у київській приватній компанії, і для сімейних справ. Колеса забирають із сімейного бюджету 5 тисяч гривень щомісяця лише на пальне. Віталій геть не розуміє, чому бензин на заправках не дешевше разом з курсом валюти, до якої прив'язана його вартість. Долар падає, все зав'язано за доларом, а вони ростуть, дуже ростуть. І погано, ніяк. Куди вже далі їх піднімати, ці ціни? Так, ціни дуже високі. Долар від початку літа і справді втратив 3 гривні. Натомість цінники на заправних станціях міняти не поспішають, бо, мовляв, нафта у світі подорожчала. В Україні до ціноутворення додається ще й внутрішній фактор. Це якраз той випадок, коли кажуть, що зовнішні воші не так страшні, як внутрішні гниди. В середині липня уряд вводить так звані загороджувальні мита на імпорт скрапленого газу та дизельного палива з Росії трубопроводом. Намагаються вбити 3 зайців, обмежити імпорт із країни-агресора, позбавити надприбутків Віктора Медведчука, який нібито дизельну трубу контролює, і наповнити державну скарбницю. Дефіцит пального мав би компенсувати і морський, і залізничний транспорт. Але вони до нових реалій виявилися не готовими. То нема рухомого складу, да? то нема вагонів. Насправді, було б, мабуть, швидше кіньми в бетонах довести. Це бензин і це дизельне пальне, ніж на залізниці. Проблему визнав і президент Асоціації споживачів енергетики Андрій Герус. На наш запит у нього часу не вистачило, але у соцмережах він фактично підтвердив транспортну кризу. За 8 років вагони «Укрзалізниці» стали їздити більш ніж вдвічі повільніше. Я, звичайно, за дорогі корпоративні реформи, високооплачувальні наглядові ради, топ-менеджмент. Але коли це якось корелює з покращенням роботи компанії не у презентаціях, а у реальному житті. Остаточного удару вітчизняному ринку завдає енергетична митниця, інспектори якої заблокували оформлення 27 тисяч тонн грецького дизелю у південному порту Одеси, нібито через завеликий вміст цірки у пальному, хоч висновки 5 незалежних лабораторій показали норму. Ми маємо зараз фактично блокування роботи Одеського, точніше південного морського порту. Ми маємо зараз дуже дивні речі навколо Херсонської нафтоперевалки, яка змінила власника дуже дивним чином. І ми маємо повну неспроможність «Укрзалізниці» виконувати свої зобов'язання, обов'язки, не знаю, як це можна назвати, обіцянки, які вона давала, в тому числі на найвищому рівні, нещодавно, щодо постачання нафтопродуктів залізничним транспортом. Серпень і вересень Україна пройшла на запасах червня і липня, але вже на початок жовтня трейдери закладають гуртову вартість майже на 16% вищу, як на дизельне пальне, так і на бензин. Якщо буде здорожчання десь на 1,5 гривні, можливо, на 1,70 гривні на літрі дизельного пального у жовтні, то це буде наше щастя. Тобто вже не буде проблем і не будемо ми казати, чого таке дороге паливо, аби воно було. Така перспектива Віталія не радує. І, вочевидь, знову настають часи тотальної економії, каже водій. Для себе буду менше, буду чомусь себе ущемляти, тому що треба більше для роботи, щоб було. Яким чином уряд планує уникнути стрибка цін і стабілізувати ситуацію, ми спробували дізнатися у Міністерстві енергетики. Там від прямого інтерв'ю відмовилися, обіцяли відповісти письмово. Все ще чекаємо, але, можливо, скоро відповідь побачимо самі на електронних табло АЗС. Дмитро Мороз, Тимофій Кощій, спецкор 2+2.